Вітаю! В ефірі новини у студії Діана Ярошенко. На вулиці Злуки, 31 у Тернополі зіткнулись два автомобілі. Про це сьогодні розповіла старша лікарка зміни швидкої допомоги Вікторія Андріуці. За її словами, внаслідок аварії травмувався 71-річний тернополянин. Його госпіталізували в Тернопільську обласну лікарню. У нього травми середньої важкості. Виклик про аварію до медиків надійшов вчора о 23-й. Із травмами голови госпіталізований в Борщівську районну лікарню 48-річний житель села Заводське Чортківського району. Його вчора о 18:45 на дорозі Тернопільська-Ладжванець поблизу села Озаряни Борщівського району збив автомобіль «Мерседес-Бенц». Про це розповів черговий управління з питань цивільного захисту населення області Євген Ісків. За його словами, за кермом авто був житель Хотинського району Чернівецької області. Пішохід був в стані алкогольного сп'яніння. Від сьогодні до 20 грудня у Тернополі можливе погіршення якості води. Про це повідомила начальниця водопровідно-каналізаційних мереж Тернопільводоканалу Ганна Загородна. За її словами, це пов'язано з підготовкою до реконструкції верхньоівачівських водоводів. Якість води може бути гіршою у всіх мікрорайонах Тернополя, крім центру Нового світу і Старого парку. Зараз у нас з верхньоівачівського водоводу до Тернополя подається вода по двох водоводах, тобто діаметр 1000 і діаметр 800. На сьогоднішній день ми плануємо в першу чергу виконувати роботи на водопроводі діаметром 1000. Це означає, що ми даний водопровід на якийсь певний період часу будемо призупиняти по ньому водопостачання води. Вода в Тернопіль буде подаватися по одному водогоні. І так як буде збільшуватися швидкість води, тобто, що зараз вона йде, насос там качає з певною потужністю, і вона, якщо буде завужений діаметр, значить вона буде йшла швидше. І вона може вимивати з собою незначну кількість заліза. Це не означає, що вона буде погіршеної якості. Просто вона може бути бурого кольору, а може і не бути. За словами Ганни Загородної, востаннє ремонтували верхньоівачівський водовід у 1970-1980 роках. Вартість ремонту – близько 90 тисяч гривень. Їх виділили під час проєкту «Оптимізація системи подачі і розподілу води та стоків», включаючи заміну та санацію мереж водопостачання та водовідведення, кредитованого Світовим банком. У Тернополі стартують Дні угорського кіно в «Сінема-Сіті». Відкриває фестиваль фільм-мюзикл «Папа Пія» режисера Габора Чупо. Ви бачите кадри з цього фільму. Протягом трьох днів відвідувачам безкоштовно покажуть 6 різножанрових художніх фільмів. Угорських режисерів розповіла новинам почесна консулка Угорщини в Тернополі Тетяна Чубак. За її словами, організовує захід це консульство за підтримки посольства Угорщини в Україні. Конкурси та вікторини на футбольну тематику проведуть сьогодні на театральному майдані Тернополя о 15-й годині. Захід присвячений Всесвітньому дню футболу, який відзначають сьогодні. Організовує його міський центр фізичного здоров'я населення. Директорка цього центру Галина Федорович розповіла про програму заходу. Ми запрошуємо всіх любителів, фанатів футболу. Власне, це стосується і дітей, і дорослих. Не буде чогось такого сильно спортивного, це швидше таке інформаційно-розважальне свято, де вони можуть знати багато цікавинок про футбол. Вони багато знають, які в нас є відомі зірки футбольні Тернопільщини, які здобутки мають тернополяни власне, в футболі. Також буде багато представлено наші футбольні спортивні школи, тренера, які в нас є в Тернополі. От, багато цікавих будуть конкурси, наприклад, на жонглювання м'яча, чи набивання на одній нозі, чи отримання м'яча футбольного на час. Тобто таке, що можуть взяти і дорослі, і діти, і буде цікаво, багато призів. Також вікторина буде на футбольну тематику. Власне, нещодавно відбулося вручення золотого м'яча, і думаю, це також буде доволі цікавим запитанням для наших тернополян. Варто також прослухати всі гімни чемпіонату світу та Європи, адже також це буде в конкурсі. Це вся інформація на цю мить. Ви дивились новини. Для вас працювала Діана Ярошенко. На все добре.